Калина, обліпиха та малина – незамінні природні противірусні засоби. Адже у них міститься багато вітаміну С і вітамінів групи Б. Пані Ніна полюбляє калину. Адже її ягоди дуже корисні, розповідає жінка. Раніше жінки казали, що ні одного порошка не вип'ю, крім калини. Заболіла голова, з'їла пару бубок калини і вже добре. Такі старожили в нас розказували. І моя свекруха. Брали отак квіточки, чіпляли десь, щоб вони засихали. І зимою це вже. В свою чергу лікарі радять вживати вітаміни, провітрювати приміщення, тепло одягатися та уникати переохолодження. Переконують, велику роль відіграє раціон харчування. Єдиний ефективний метод профілактики – це вакцинація. Можна зробити, як ви себе добренько почуваєте, звертаємося до сімейного лікаря, він вас оглядає, робимо прививку. Вона захищає від грипу і не захищає від інших вірусів. Для цього ми, перше, стараємося уникати скупчень людей, стараємося не контактувати з хворими, стараємося одягатися по погоді. А у рівнян є свої методи та засоби, які допомагають швидко позбутися від симптомів застуди. Вітаміни їсти. Вдіватися тепло. Від застуди трудно вберегтися. Ну, головне вдіватися хорошо по сезону, щоб не бігати, так як я бачу, молодь, спина гола і бігають. Головне хорошо вдіватися, де, це буде збереження. Пить чай, добре вдіватись і, думаю, все буде гаразд. Які профілактичні методи використовувати, вирішувати вам. Головне пам'ятати, що краще та дешевше запобігти застуді, ніж потім її лікувати. Анастасія Кучеренко, Олександр Бойко, Денис Чиж. Новини Рівного.